Учасники гурту Foo Fighters – ті ще інтригани. На горизонті – реліз їхнього нового альбому «Sonic Highways», і команда не стомлюється підігрівати інтерес до майбутньої новинки. Ось, наприклад, зараз колектив вирішив оприлюднити запрошених зіркових гостей, які долучились до процесу створення платівки. Серед них – бенди Eagles та Cheap Trick. Які саме композиції написані за їхньою участю, Foo Fighters поки не кажуть. Натомість, скільки всього треків увійдуть до лонгплея, відомо. На ньому вміститься 8 композицій. До речі, кожну з них музиканти записували у різних містах Сполучених Штатів. Ну а дізнати, що з цього всього вийшло, меломани зможуть 10 листопада, коли відбудеться офіційна прем'єра студійника «Sonic Highways». Нагадаємо, разом із виходом диску на фанів бенду чекає прем'єра телесеріалу, який у деталях розкаже про створення студійника. Упродовж останніх 5 років гурт U2 тільки ти робив, що годував фанів обіцянками про новий альбом. У мережі з'являлася інформація, що їх буде декілька, причому доволі експериментальних. Час впливав, а ніяких дисків меломани і в очі не бачили. Навіть одного. За поясненнями, вони звернулись до самих рокерів, і тут з'ясувалося, що готові пісні для платівки опинились у смітнику, оскільки вони не сподобались артистам, і ті вирішили почати роботу із початку. І ось, нарешті, довгоочікувана звістка. Лонгплей готовий і з'явиться на полицях музичних крамниць 14 жовтня. До офіційної прем'єри іще цілий місяць. Але щоб оцінити новий студійник Sons of Innocence, чекати більше не треба. У якості компенсації за терпіння щедрі учасники гурту U2 влаштували меломанам сюрприз. Незадовго до офіційного релізу вони виклали в мережу свій новий альбом. Причому з усіма 11 треками можна ознайомитись абсолютно безкоштовно. Та на цьому сюрпризи не закінчуються. Як щойно виявилось, колектив готує ще й делюкс-версію платівки. Щоправда, цього разу шанувальникам доведеться діставати гаманці, аби придбати новинку. Бо вона, на відміну від студійника, не безкоштовна. Що ж на них чекатиме? Крім пісень, які увійшли до оригінального диску, іще 4 додаткових треки. І від 2 до 7 акустичних композицій. Із точною кількістю U2 ще визначаються. Ну а презентація делюкс-видання, скоріш за все, відбудеться разом з офіційною прем'єрою студійника.